Валерія Заружко, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановні українці, я хочу звернутися сьогодні до всіх вас. Хочу звернутися та привернути вашу увагу до таких надважливих суспільних питань, як українська сім'я та трудова міграція української молоді. На жаль, сьогодні ми всі спостерігаємо гостру кризу української родини. Статистика розлучень насправді лякає. Середній показник з 2014 року складає 130 тисяч розлучень на рік. Це 130 тисяч зруйнованих сімей та тисячі покинутих дітей. Сьогодні, на жаль, в Україні набирає обертів також таке жахливе явище, як соціальне сирітство. Соціальне сирітство – це діти, у яких є батьки, які, на жаль, перебувають в інтернатних закладах. Ми маємо 92%, вдумайтесь, 92 таких дітей. Необхідно також сказати про таке явище, як новітнє соціальне сирітство, коли йдеться про дітей, чиї батьки виїхали на заробітки за кордон. Для цілих регіонів країни це має масовий характер, бо більшість дітей належить саме до категорії тих, хто бачить свою рідну маму тільки по скайпу. Швидко зростають в суспільстві сильні емігрантські настрої серед молоді, серед освіченої молоді, яка, на жаль, не бачить сьогодні перспектив у власної країні. 55% українців до 30 років готові покинути країну. Серед 30-річних цей показник сягає 47%. Це все наслідки роботи, достойної зарплати та можливості отримати власне житло. Команда Радикальної партії пропонує низку законодавчих ініціатив, направлених на вирішення проблем, які мають зупинити ці негативні тенденції. Наша команда наполегливо і поступово виборює забезпечення молодих людей пільговим кредитуванням для придбання житла та кредитування власного бізнесу. Це той самий фінансовий інструмент, який дозволить молоді закласти основу для нормального життя у власній країні. Минулого тижня ми з колегами по фракції Радикальної партії внесли законопроект, який дозволить збільшити видатки на програму «Доступне житло» на 1 мільярд гривень та програму пільгового кредитування на 857 мільйонів гривень. Крім того, в цьому законопроекті ми пропонуємо розширити пільгові категорії учасників і додати до переліку переселенців, воїнів АТО та сім'ї загиблих воїнів АТО. Також ми пропонуємо комплексну стратегію молодіжної політики, якої сьогодні, на жаль, нема. До неї ми включимо не тільки демократичні цінності, поваги до особистості і права на освіту, але й потужне економічне підґрунтя, право на працю, достойну зарплату, гідний життєвий рівень, доступне житло для родин та доступні кредити на початок власної справи. Шановні колеги,